Протягом двох місяців, а саме в березні та квітні у Тернополі наводитимуть лад після зими. Зокрема, 13 березня та 3 квітня мають намір організувати дві толоки, прийти на які закликають і тернополян. Окрім цього, протягом двомісячника благоустрою, каже міський голова, планує ще чимало чого зробити. Передбачено за цей період часу проведення в належний санітарний стан прибудинкової території, дворів, будинків, ремонт, фарбування дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Ремонт і встановлення нових дитячих пісочниць, нових дитячих майданчиків, лаву для відпочинку, урн для сміття. За цей час розповідає міський голова. У Тернополі планують також висадити чималу кількість дерев. Зокрема, на 335 їх ростиме більше у парках. 250 молодих дерев прикрашатимуть території навчальних закладів, і більше півтори сотні повинні висадити комунальники. Також передбачено впорядкування міських кладовищ і меморіальних комплексів. Порядкування зелених зон, місць розкопок, які проводили водоканал, теплокомуненерго, місць світло, ремонт фарбування огорожі, порядкування пролекти території шкіл, лікарень, інших комунальних підприємств. Це не вперше в Тернополі організовують двомісячники благоустрою. Такі ж розповідає міський голова, проводили і в минулі роки.